До сотні фур стоять на українсько-російському кордоні на Сумщині, з них з турецькими товарами 60 вантажівок. Це на пункті пропуску Бачівськ. Як повідомляє «Укрінформ» із посиланням на прес-секретаря сумського прикордонного загону, українські прикордонники та митники оформлюють і пропускають машини в бік російського пункту пропуску Троєбортне, а от росіяни без пояснення причини повертають машини назад. Нагадаю, через збитий російський військовий літак над територією Туреччини Москва запровадила санкції проти турецьких товарів та послуг. Сьогодні прем'єр Дмитро Медведєв підписав відповідну постанову і з нового року до Росії не пускатимуть 17 товарів. Це овочі, фрукти, м'ясо, птиці і квіти, вирощені у Туреччині.